Дніпропетровська обласна рада готується до установчої сесії. У ній візьмуть участь уже новообрані депутати. У рамках установчої сесії мають оголосити новий її склад, обрати голову обласної ради і заступників. Яким буде склад обласної та міської рад, можемо судити із результатів. Відомо також, які політичні сили тепер мають голів ОТГ. Нагадаємо, що за результатами місцевих виборів до обласної ради зайшли наступні політичні сили: «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила», «Батьківщина». Усього в області обирається 2902 депутати, в тому числі до обласної ради – 120, до районних рад – 350, до міських – 658, до селищних – 602, до сільських – 914, до районних у місті Кривий Ріг – 258. Найбільше представництво отримала партія «Слуга народу» – 681 депутат. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» – 547 осіб. На третьому із суттєвим відривом – блок Вілкула «Українська перспектива» – 272. До першої десятки увійшли «Пропозиція» – 238 депутатів, «Батьківщина» – 180, «Європейська солідарність» – 174, «За майбутнє» – 132, «Сила людей» – 50, «Громадська сила» – 47, «Бджола» – 34. Інші партії мають менше 1% представництва у місцевих радах. В області обирається 86 голів рад, сільських – 41, селищних – 25, міських – 20. Найбільше представників підтримали від партії «Слуга народу» – 15, від пропозиції – 7, ОПЗЖ – 4, блок Вілкула – 4. Бджола, Наш край, Батьківщина, Сила людей – по одному. 48 місцевих голів громад є самовисуванцями. Дані по міським головам наводимо без урахування Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя і Марганця. Центральна виборча комісія опублікувала результати місцевих виборів у розрізі представництва політичних партій. Із загальної кількості обраних депутатів, висунутих місцевими організаціями політичних партій, найбільше мандатів отримали представники партії «Слуга народу» – 5809 осіб. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 4093. Опозиційна платформа «За життя» – 3881 особа. До першої десятки також увійшли такі партії: «За майбутнє» – 3773, «Європейська солідарність» – 3543, «Наш край» – 1694, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 863 особи, «Українська стратегія Гройсмана» – 567 осіб, «Пропозиція» – 549, «Радикальна партія Олега Ляшка» – 535 осіб. Міська рада Дніпра – 64 депутати. На виборах до міської ради більшість голосів і депутатських мандатів отримала партія «Пропозиція» – 22 депутати. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» – 13 депутатів. «Слуга народу» – 9 мандатів, «Громадська сила Загіда Краснова» – 8, «Європейська солідарність» – 7, «Блок Вілкула Українська перспектива» – 5 мандатів. І вже маємо результати другого туру голосування за кандидатів на посаду міського голови. Члени ТВК порахували 100% бюлетенів і оголосили дані. Борис Філатов набрав 78,7 голосів виборців. Його суперник, лідер громадської сили Загід Краснов, відповідно 18,77.